То в кросівках, то у вечірніх сукнях. І співає у танцювально-цирковому шоу. Господиня Дому таємничих пригод не одразу вжилася в роль, але невтомно тренується. Що з цього виходить, бачила Анна Айзенберг. У кросівках та на самокаті на вигляд, як школярка, але це справжня зірка. Грає головну героїню найочікуванішої постанови року – Дім таємничих пригод. Її знають та люблять, як суперфіналістку шоу «X-Factor 6» Аліну Паш. Тоді на відбірному кастингу вона підкорила серця усіх суддів і змусила пекти раків Андрія Хливнюка. Вона не перемогла, але гучно заявила про себе. Її одразу ж помітили, кажуть, такої зірки не розгледіти було неможливо. Привлекло акторські дані, які є у нього непосередньо, вокал, ну і її типаж, який непосередньо підходив під наше шоу. Вже кілька місяців вона вживається в роль господині Дому таємничих пригод. Каже, вдача норовливої жінки підкорилася їй не зразу. Я пригадую просто, як це було, і цю реакцію Кості і Саші, типу, Аліна, ти думаєш, яка це хазяйка, це тільки дівчисько прийшло. Перейнятися почуттями та думками своєї героїні Аліні допомогли сукні. Червоні, яскраві з пайетками, камінчиками та стразами. Та чорна, прозора та з пір'ям. Це одна з моїх улюблених суконь, тому що вона дуже блистить. Хоча це дивно, мені не дуже таке подобається в реальному житті, але моїй господині це подобається. В таємничому домі вона живе із чоловіком, але їхнє кохання вже згасло. І зваблива жінка мріє про нові, справжні емоції. Просто хочеться кохання і хочеться ніжності якоїсь, хочеться чоловіка, який зможе бути біля неї, біля такої сильної жінки. І вона зустрічає те кохання сором'язливого туриста, який заблукав та потрапив до її царства. Для него хозяйка дома это какая-то сила, которая им управляет, и он не понимает, что с ним. У постанові співають, танцюють, показують фокуси, трюки, грають на живих інструментах. Все впереміж зі спецефектами та грою світла. До прем'єри залишилося менше тижня. Грандіозне шоу стартує 15 вересня. І щоб усе було ідеально, репетиції не зупиняють ні вдень, ні вночі. Ми тут, можна сказати, так уже можна приносити кровати, тут же і ночувати. Але попри втому та величезні навантаження, усі навіть на репетиціях грають на повну силу. Аліна ж завжди співає тільки наживо. Анна Айзенберг, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.